Всім привіт, я Богдан Кравчук, а це програма «Плюс-мінус» на каналі InPolot.net.pl. І сьогодні ми будемо обговорювати цікаві новини, які відбулися протягом тижня в Польщі. Минулого тижня ми з вами говорили про заборону ввезення сільськогосподарських продуктів на територію Польщі українцями. І Україна здає удар в відповідь. Спілка молочних підприємств України подала ініціативу до української влади про заборону ввезення польської молочної продукції в Україну. Польські фермери можуть не переживати, бо в Україні наразі ця ініціатива не запроваджена. Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші. Вперше за 15 місяців збільшилася кількість ввезених автомобілів. Збільшення невелике, всього на 1%. Вартість транспортних засобів у річному вимірі збільшилася на 30%. У польських банкоматах збільшиться ціна за зняття готівки. В найближчі місяці банки планують підняти комісію навіть до 10 злотих. Вже з червня банк ПКО планує збільшити оплату. Українцям знову продовжили термін легального перебування, і цього разу аж на рік. Нашим співвітчизникам дозволили перебувати на території Польщі до 4 березня аж наступного року. А деяким громадянам навіть довше. Чи є тут плюси? Однозначно є, тому що українці не мусять подавати документи на карту побуту. В Польщі змінилося законодавство щодо праці. Що змінилося в законодавстві? Змін дуже багато, а найголовнішими з них є. Можна працювати одночасно на іншу компанію, можна збільшити час перерви і можна подати заявку на покращення умов праці. Зміни почали працювати від 26 квітня. В основному змінюється ставлення до працівника і його праці. Ідея полягає в тому, аби збалансувати час працівника між роботою, приватним життям і родиною. Наближаються травневі свята. Тож як будуть працювати магазини в Польщі? Оскільки в Польщі з 1 по 3 державні свята, не будуть працювати магазини. Наприклад, відома німецька мережа Lidl працюватиме в торгівельну неділю з 9 по 19. На свята працюватимуть невеликі локальні магазини, а також гастрономічні заклади. Звісно, це дуже погано, що магазини не будуть працювати в неділю. Не забирайте у нас магазини, ми не хочемо цього. Я хочу шоколад, мені задоволено, мені дуже шоколад. У Польщі відбудеться великий кінофестиваль, будуть українські фільми. Це буде вже 20-й ювілейний фестиваль Millennium Dogs Against Gravity. Аж 8 польських міст будуть демонструвати хороші фільми у себе на фестивалях, а також їх можна побачити онлайн. На фестивалі представлені також українські фільми. Офіційним гаслом фестивалю «Не будь байдужим». Організатори цього фестивалю надихаються мужністю українців, які борються з російською навалою, і тому вони ініціювали багато стрічок на кінофестивалі, які показують ті чи інші різні аспекти війни. Це був досить насичений тиждень на новини. Але ми будемо з вами прощатися. Це була програма «Плюс-мінус». Не забувайте поставити вподобайки, підписатися на бийте в дзвін свободи, а також коментуйте, якщо вам сподобалося. Я впевнений, що вам сподобалося. Іншого варіанту немає. Тож,
Слава Україні і побачимося за тиждень!